Час традиційного родинного чаювання. Коли всі вдома, то й на кухні пораються разом. Мама поріже, та Міланка поставить, да, Дашуля? А Дашуля досточку помоє, да, Дашуля? Дашуля любить мамі помагати. Допомагає не лише Даринка. Для збереження вдома порядку тут діє графік чергувань. Кожен має свої обов'язки, але більше відповідальності у старших. Ми на лише почти всі вдома з Косиком обираємося. А здесь у нас график дежурств. Ксения как помощник каждому помогает, а мы трем два раза в неделю дежурств. Родина велика. Лілія Тимофеєва виховує шестеро прийомних дітей. На цей крок наважилася 8 років тому. На той час вона з чоловіком жила у Дніпропетровській області. Ну, це моя мечта ще, мабуть, підросткового віку. Відкрилися ми в 2012 році. Сначала взяли двух мальчиков, как приемная семья. Потом открыли еще, добавили еще, добрали еще деток в семью. Окрім прийомних, вони виховали і трьох власних дітей. Квартира в Нікополі для великої родини стала затісною. Протягом року Лілія шукала альтернативу. Увагу звернула на дитяче екопоселення в селі Українка. Це один із проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина», в межах якого і відкриваються будинки з відповідною назвою «Щасливі». Дом нужен для того, чтобы семья, которая хочет принять детей-сирот, но у них нет возможности, нету жилья достаточно для того, чтобы принять большое число детей. Большое – это где-то 6-8 детей, чтобы они могли приехать сюда и были обеспечены комфортными условиями. Это дом в составе детского экосела. То есть это экологический проект и проект тех людей, единомышленников, которые любят жить на природе, в сельской местности, любят там заниматься, возделывать землю, любят простор, обучать детей каким-то ремеслам и так далее. Такий варіант здався Лілії привабливим. Разом із дітьми перебралася сюди у травні минулого року. На той час їхні дороги з чоловіком розійшлися, тож тут почалося нове життя. З дітьми у нас був договор такий: ми пробуємо і вирішуємо вместе. Рішення приймаємо вместе, щоб потім не було винуватих. Ну, ми сюди приїхали, тут роздолье. В місті ми не могли кататися на велосипедах. Я їх навіть не могла їм купити, тому що, ну, страх такий був, що машини, да, дороги. Невозможно було там спокійно просто взяти і розрішити дитину кататися на велосипеді. Про своє рішення Лілія не шкодує. Умови тут родину цілком задовольняють. Хіба що інфраструктура не розвинена. За суттєвими покупками треба їхати до Васильівки чи Токмака. Допомагають небайдужі. Старший дитина не може поїхати мені допомогти, тому що він присматриває за дітками. И мне приходится саму это делать. Ну, у меня водитель, он мне помогает, то есть он принимает в этом участие, скажем так, хороший дедушка, который во всем помогает и сумки носит. Навчаються діти у сусідньому селі Любимівка. Там відвідують секцію з рукоділля. Дістаються шкільним автобусом. Час і можливість для хобі знаходять і вдома. Я займаюся боксом. А як, ти так сама вирішила? Ну, да. Ми з Ванею ходимо на бокс, к нам приїжджає Саша, наш тренер, і ми займаємося або рядом нашого дому, або ходимо на площадку. Щоб, якщо хтось трогав, може за себе защиту поставити. На дозвіллі діти залюбки влаштовують домашній кінотеатр. Для цього відведена окрема кімната, де старші та молодші збираються разом. Що ж до активного відпочинку, то його у селі вистачає. Діти встигають все. І на велосипедах поганяти, і в будинку прибрати, і погодувати хатніх улюбленців. Для дитячого будинку сімейного типу це оптимальний варіант проживання, упевнені автори проекту. Сьогодні вони готові запропонувати житло для ще однієї родини. Йдеться про великий двоповерховий будинок. На второму этаже там 7 комнат, он довольно таки большой. Там живет семья, там живут двое молодых людей с инвалидностью. Это как бы такой гостевой проект, либо для небольшой приемной семьи. А сейчас мы подыскиваем семью в основную большую часть дома, первый этаж. Чоловік одразу звертає увагу, що будинок зведений за принципами енергозбереження. Когда отопление было дровами, расход на отопление всего большого дома около 400 гривен в месяц в самый холодный месяц. Это очень мало для дома 200 квадратных метров.
Это первое. Второе, благодаря одному из грантов, мы это город, мы установили в том году солнечные коллекторы. То есть все теплое время года горячая вода полностью бесплатная. Это 6 или 7 місяців в году. А тепер розглянемо дім зсередини. На велику екскурсію нам проводить Юлія Павлова. Починаємо зі спалень. Ну, ця кімната, вона розрахована, давайте я включу світ, на двох чоловік. У нас в цій кімнаті раніше жили дівчатки наші, підлітки, які тепер вже стали самостійними дівчатками, студентками. Вот, це була така дівча кімната, мені здається, вона тут така мімішна. Усього тут 5 затишних спалень. Облаштувати їх можна по-різному, залежно від уподобань майбутньої родини. Здесь предусматривалось, даже стояло одно время, у нас здесь еще одна двухъярусная кровать, столы. Мы все это семье, которая захочет к нам приехать, мы это все предоставим. То есть полностью все дети будут обеспечены столами, кроватями, шкафами. Вся та мебель, которая нужна для существования ДБСТ, она будет нами предоставлена. Окрім спалень, є простора зала, кухня, 2 санвузли, ванна та душ. Зручності передбачені і для людей з інвалідністю. Низко розположені крани, можливість взятися як за поручень, можливість там переміститися на стульчик або як угодно, щоб чоловіку було удобно. Також, ну, воно доволі велике приміщення, тут може присутствувати асистент, який там чоловіка моє, допомагає. І, в принципі, це комфортно навіть для взрослих людей з інвалідністю. Ці важливі нюанси прослідковуємо в усьому будинку. Можна посмотреть, що тут все, ну, нигде нет порогов, то есть можна передвигаться на детских беговелах, на инвалидных колясках, на каких-нибудь толкарах, то есть можна свободно передвигаться по всему дому. Вот. Большая просторная кухня, я лично всегда такой мечтала, потому что всегда приходится на каких-то съемных квартирах или маленьких домиках, или просто городской квартире. Ну, тут прям можно шикарно развернуться, здесь подключен газ. То есть, в принципе, приготовление пищи даже на большое количество людей, в это, ну, вот оно все так предусмотрено, чтобы было все очень просто. Все там рядом достать, там духовой шкаф, мощная печка. Для потенційної родини, знову наголошує Юлія, тут встановлять великий холодильник, шафи, допоможуть із технікою. Головне, аби вихованці почувалися тут добре. Йдеться і про дітей із розладами психіки. Дети с ментальной инвалидностью, ну, для них может быть в городе вообще быть невыносимо, потому что они кричат. Общество тоже не знает, как реагировать на кричащего ребенка. Они ведут себя неадекватно, они в городе очень скованы. Ну, находясь в таких в просторном доме, где просто гектары свободной территории, этим детям легче преодолеть, ну, вот эти вот все как бы такие свои приступы, свои какие-то такие вот проявления. Мы мечтаем, что поселение разрастется, что у нас здесь будут стоять какие-то теплицы, будут какие-то сельхозработы, которые эти же дети с особыми потребностями, может быть, с ментальной инвалидностью, чтобы они могли здесь остаться и уже не как воспитанники, а как члены сообщества. Екопоселення в українців виправдовує свою назву завдяки можливості вирощувати корисні продукти на власній ділянці. Така є біля кожного будинку. Ми саджаємо сади, да, от черешні, от вони вже підростають, черешні, от великі дерев'я, абрикоси, орехи, яблоньки. Це те, що как би обезпечить сім'ї діток своїми фруктами, ягодами. То, на що уходить, ну, в нашій сім'ї значительна частина бюджету уходить на покупку яблок, там, черешні і прочих сезонних і несезонних фруктів, овощей. Між деревьями ми плануємо робити, ну, і ми робимо, там от можна побачити такі островки огородиків. А ще для дитячого дозвілля встановили батут. Поруч із ним басейн. Невдовзі тут зможе купатися кожен охочий. Неподалік одне з улюблених місць дітлахів – гірка Альтанка. Безпечний атракціон і місце відпочинку. Єдине, що залишилося – знайти родину. Це сім'я, яка, желательно, повна сім'я, муж, жена, у яких там нормальні відносини між собою, тобто крепка сім'я. У них можуть бути свої біологічні діти, може не бути цих дітей. Це може бути существуюча прийомна сім'я, може бути нова, ті, які хочуть тільки створити прийомну сім'ю. Найголовніше, ну, позитивний настрой, відсутствие там фанатизму любого направлення, релігіозного або якого-либо другого, і бажання, готовність жити на землі, жити з екологічним мисленням. Чекає на сусідів зі схожим життєвим досвідом і планами Лілія Тимофеєва. Зі свого боку, жінка може порадити не боятися труднощів. А мета у них одна – допомагати дітям. Сім'ї, з яких ми їх беремо, ті умови, вони інші, вони відрізняються від
жизни, которые мы пытаемся и государство им предоставить, показать. Вот поэтому, конечно, тут своего рода адаптация. Где-то, может, и ломка, так можно назвать, когда ребенок учится трудиться, что-то сделать своими руками. Вот. В настойчивости, ну, как терпение, труд и все перетрут. То есть какую-то настойчивость надо проявить, постоянство. Ну, вот в этом, чтобы не расслабиться, чтобы потом для себя и для ихнего же блага. Марія Маракелян, Олег Мовчанюк, Михайлівський район, ТВ5.